Юркевич, лізвір, ну, друг мій самоданівський. В принципі, той, хто найбільше витягнув людей на інституті. От, ну, ми довго шукали, куди піти після Майдану. Я думав, взагалі, що на референдум на Крим в березні місяці, 16 березня ми підемо, поїдемо хлопцям на Крим. Ну, не сталося. Потім, тиждень перед Пасхою, познайомився з хлопцями з правого сектору. Дуже дивно сталося. Я приїхав в Київ на Верну Надію. Ну, так мені треба було по справам. І дізнався, що на Михайлівській площі збирають добровольців для від'їзду на Донбас. До Славіка позвонив. Славік цілком, Славік, чи має якогось знайомих? Сказав, що там, ну, вроді, що там мені дав, якісь, я вже не пам'ятаю координати. Я підійшов на Михайлівську площу, дійсно збиралися люди. Кажу, без нічого, та я їду теж з вами. Ну, поїхали, відправилися на це. Відправилися на Межигір'я на спочатку, на тренувальну базу. От, потім я познайомився з хлопцями, ну, досить потужними, з Києва, ну, такими нормальними, екіпірованими. Вже збиралися їхати в Харків, але якось воно так не зложилося, тому що не давали зброю. Не давали? Зброю дістати було нереально до добровольчих підрозділів, це була саме наша найбільша проблема. Ну, без зброї їхати не сенсу. В принципі, тоді я тиждень з ними побув, побачив, що прогресу ніякого немає, я вернувся додому. Був вдома, закінчив інститут, здав екзамен, здав крок. На випускному 19 червня гуляли. Мені вечором, ну, сам на випускному позвонив Грізлі, каже, я в Гайдарі. Ну, ми разом вирішили, чи в Донбас піти, чи в Азов. Мені дзвонить, каже, я в Старопільську, ну, біля Луганської області. От, хочеш, давай до нас. Питань немає. Але він каже, тільки на все по-жорстку, на сьогодні за день вже багато високих. Ну, я зрозуміла. Добре, це ми говорили про вибір, чому Айдар, а є ще кілька фотографій. Це теж Айдар Кінчатур, так? Де це? Встановка «Гра». Це ми відправлялися на перший вербунки. Це початок серпня. Захват з Луганська. Айдар на той час був найбільш бойовим батальйоном. Фактично, і найбільш надійним. Так, єдиний батальйон, який був під контролем збройним силам України. Тому проблем зі зброєю там не було. Добре. Ще маємо фотографії. Це теж той період. Металіст. Це пригород Луганська. Липень. Червень-липень 2014 року. Тоді ми стояли під самим Луганськом. Це вже серпень, кінець серпня. А що це на урочистості, скажімо? Луцьк. Відправлення повторне зону АТО. Ми їхали тоді, це було 9 вересня, якщо я не помиляюся. Саме на жорсткий бій. Хрещувати десь 11 серпня, з 11 по 22 серпня. В той час був котел в Іловайську, про нас нічого не говорили, хоча в нас був котел не гірший. Нас хотіли закрити зі сторони Російської Федерації, зі сторони Луганська, але так вийшло, що ми їх закрили. В тому бою проти нас воювала Псковська дивізія. Це оце Хрещувати, там, де є відео, як ви виходили, що Свобода тоді приїхала. Я маю це відео, ми ще подивимося сьогодні. А це? Вже вересень. Вересень – це школа міліції, там, де ми, в принципі, розташовувалися, наш підрозділ. Добре. Я перепрошую. Це є фотографія з їжаком, але вона прикольна. Ну, люди відпочивають теж. Хоробрі серця, так. І це хоробрі серця. Це якраз цей кадр з Хрещувати, де ми виходили. 12 днів. А це вже 16 рік. Це я їхав зараз сон, 10 березня, я ж додому їхав. Це найновіша фотографія. Вересень. Ні, не вересень, тому що листопад 2015-го. Недавно. Недавно, добре. Це теж, так? Так. Да. В розвідці були. Такий. А то такий веселий хлопець такий. Ладно, поїхали.
О, маємо тут з Ярославом фотографії. Я не дарма серед цієї невеличкої презентації останню з фотографії поставила, де вони двоє, тому що наступна наша зустріч буде з Ярославом, хоч він сьогодні теж присутній, тому Ярослав на наступну зустріч підберемо якісь фотографії з твоїх подій, пов'язаних з останніми роками життя. Але я б обіцяла перед тим, як будуть якісь запитання і білети, які на столі, попробуємо подивитись зараз це відео. Наступна служба сьогодні називає «Приїхав сюди, корюся помочь нашій стране». Так як мені 34 года, я увидел, как гибнут наши молодые люди. И я просто решил пойти добровольцем. Участвовал в последних трех операциях батальона «Айдар». Честно, царство небесное, всем, кто там погиб, погибли очень многие. Много было ранены, но мне Бог, как говорится, подышать еще воздухом. Ну, слава Украине, еще раз героям слава. Дякую. Відкривати вогонь на туражі.
Хто я? Я, наприклад, не реагую. Я працюю далі, виховуючи те, що в мене специфічна професія. Працюю по-тихому, відпрацьовую ворогів. Я сказав, що буду мстити за своїх товаришів. Що далі? Почнемо, напевне, з того, що професія, давайте так запитаємо, ну не запитаємо, я, напевне, скажу, яка професія військова. Бо цивільна професія Ореста, це лікар, так? Спеціалізація? Так, лікарзавальні практики. Терапевт, так? То якщо грип, то йди до тебе. Добре. Добре. Терапевт, а військова професія така? Снайпер. Професія складна? Складна психологічно? Математична. Тому відповідь була така, так? Є мотивація. Артилерія не працює, артилерію не даю працювати. Мінські домовленості заборонені. Але крупнокаліберна зброя більш-менш працює. У нас на Луганському напрямку тихо. У нас снайперська війна. А на Донецькому напрямку там гірше. Там Перша світова лінія окопів. 300-400 метрів між противником і перекидуються. Таке. Тобто різні відділки території, різна війна фактично ведеться? У нас проще. У нас Сіверський Донець, річка. У нас лінія розмежування по річці і лінія ВОПів, ну, зводних опорних пунктів, родних опорних пунктів, передова лінія, окопи. Вона не така поширена. Тобто, ну, є там, де я стою, Щасті, за мостом фасад, укріплена позиція. Далі по лінії фронту точково пішло. А якщо брати, наприклад, уже Горлівку, ну, та Донецька область, там потужна просто лінія, отак от, через кожних там певний відрізок, лінія ВОПів-ГОПів, лінія окопів і постійний йде контроль, постійний вихід диверсійних груп з обох сторін. Ну, наприклад, так як я був довший час в батальйоні Айдарі служив, я зараз постійно спілкуюся зі своїми хлопцями, вони стоять на Новгородському, це 7 кілометрів від Горлівки. Там штучно робить ситуацію, за рахунок якої не дають нашим хлопцям воювати. Тому що добровольці самі розуміють, це їх ніякі закони не стримують. А вирішили проблему просто в цілому батальйоні і одного снайпера. І нема фактично як працювати? Підходять на 200-300 метрів, нема кому працювати. Не зрозуміла. З одну хвильку. Ми так, одне питання від вас, одне з тих таких. Прошу білет. Я буду читати, до мене голос такий, що мене чути здалека. Яка улюблена книга? Ну, за останній, скільки, 15-та читав, так що важко сказати. Ну, найбільше мені, в принципі, сподобалось. Останнє, що я читав, «Хроніки чорного отряду». Ну, фантастика. Ще один. Саме мені ще вистоїти. А що? Собі. Найбільший яскравий спогад зі школи. Що запам'яталося зі школи? Можна говорити про позитиві, не про негативи. Яскравий тенас. За тебе. Добре. Залу. Говорить, ви зараз трошечки веселіше стали, коли пішла справа з білетами, пригадали, напевно, навчання. Але як мені запитатися, от ви на багатьох фотографіях там набагато веселіші, хоча ніби горнилі саме таких військових дій, так, бойових, справжніх. А зараз ви, ну, щось мені здалося дуже сумні. Невже якась перспектива така, ну, багато фотографій зроблені? Просто з помислом. До певної певної події, до певного періоду, який я згадувати не буду. Не знаю. Я вам так скажу, як сказав мій друг, Андрій Гризлі, на війні появляється суть людини. І всі оці, в принципі, розмови, що післятравматичні синдроми, воєнні приїжджають з зони АТО психічно такі неврівноважені. Ну, в принципі, в мене інша точка зору. Людина на війні відкривається, стає такою, якою вона є насправді. Якщо до війни вона була чесна, відкрита, справедлива, то вона просто стане, ці прояви стануть набагато гостріші. І якщо до війни він десь всередині душі був, скажімо, з психопатичними якимись наклонностями, він був жадний, небрехливий, то після бойових дій, після цього сустрасу, воно буде набагато більше проявлятися. Тобто, ну, кожна людина по-своєму реагує. Після війни дивишся на проблеми, звичайні побутові зовсім по-іншому. Інші цінності. Звичайно. Там простіше, розумієте? А зараз, на даний момент, війна більша всередині країни.
зараз фронт відкрився залежний від вас. Ми свою роботу тримаємо, ми свою роботу робимо, наскільки можемо. А то, що всередині країни, набагато важче. Мені набагато простіше знаходитися на лінії фронту. Там є противник, там зрозуміло, з ким працюєш, зрозуміло, нема такого, як тобі в очі усміхаються, а за очі роблять козні. І тому, наприклад, це дуже зараз яскраво проявляється в роботі нашого мера Тараса Ярославовича. Біля нього настільки зрадників, які хочуть вернути ту стару систему корупції, стару систему договорників, і його підводять на кожному кроці. Тому і здається, в принципі, що нічого не видно, чому нічого, задають питання, чому за 100 днів нічого не змінилося. Так, ребята, то, що знищувалося не 24 роки, то, що знищувалося століття, якщо брати разом чи Совєтський Союз, неможливо за 100 днів поламати. Система ламається спочатку всередині, і ми того не бачимо. Але потрібно, я кажу, терпіння, розуміння і допомоги. І навіть скажу вам так чесно, я напевно, поки що не дуже готовий братися до внутрішніх цих розборок, тому що я привик діяти напряму. Є противник, противника знищується. Тут так не можна, тут треба хід поговорити. Дипломатичні. Ще прошу запитання, молодь. Любий. Ви сказали, є противник, можна діяти. Ви не вважаєте, що противник наш є нашого влади? Ну, прем'єр-міністр виділяє, каже, що... Вважаю. У мене досить... Як куля в лоб, то куля в лоб. Дуже би хотілося, бо треба лише нажити в тій площині, що... Важко. Це зробити. Є противники, оце іменно саме то, про що я говорю, що його систему треба ламати зсередини, треба не просто від неї відштовхуватися, відділятися і казати, що це все погано, а я буду не лізти в ту систему, бо це все погано, я туди не збираюся це все вмішуватися, навпаки. Я вважаю, що в такій ситуації треба іменно вплинутися в систему, треба входити в неї і ламати її середину. Підстроюватися хитро, коварно, так само діють вони, але ламати її середину на свій лад, залишатися на своїх переконаннях, збирати навколо себе людей, однодумців. І так, в принципі, система ламається. Добре, дякую. Готуємо ще питання. Вернуся до подій Майдану. Як саме твоя участь була в Майдані? Чому ти вирішив піти? І це перше питання. А друге, яка була роль церкви під час Майдану? Ну, дивіться, чого вирішив піти? В принципі, вирішив після побиття студентів 30 листопада. Ну, ніколи не мирився з несправедливістю, в принципі. І тут настільки заїло, що після 1 грудня поїхали з хлопцями, забралися з франківськими друзями. От. І на пару днів погнали на Майдан, а потім в подальшому я не приєднувався ні до яких сотень, ні до яких, в принципі, організацій. Приїжджав в ті дні, коли найбільше ймовірно мало добути штурми. В принципі, так і приїжджався. Був і на Грудні, і на Грушевську попав, на самі такі гарячі події. Інститутська 18-20 лютого. Роль церкви, наскільки я знаю, капелани тоді дуже гарно справлялися своєю справою. Та взагалі святі отці, і що на Майдані, що в принципі на передовій проявляють досить велику сміливість тут на самій передовій знаходяться, в тому часі капелани. Ну, я кажу, по попах атеїстів не буває. Людині завжди треба на щось надіятися. Навіть коли лишаєшся один, надієшся на якусь вищу сутність. Воно допомагає, воно дає впевненість в тому, що в принципі можеш вижити. Ну, я багато спостерігав реакцію людей під час, скажімо так, критичних ситуацій, коли особливо проявилося, коли ми були вже останні наші оточені, коли здавалося, що в принципі ну, не знаю, що буде далі, тому що з Луганська пруд, із Варенської траси пруть, нас накривають таким вогнем, що неможливо просто вийти з укриття на двір. У нас один такий день був, навіть декілька таких днів було, коли ти виходиш на подвір'я, а серед місцевих жителів
один із коректувальників сидить. І він зразу передає, бійці вийшли, хлоп, накидали мін, 200-300, загиблі поранені. Дійшло до того, що в мене просто зірвало планку, я вискочив на вулицю, перезарядив винтовку і почав шмаляти по кожному вікну. На день спокійно. Таке теж було. Буває на війні різне, знаєте, коли людина б'є, є така в психології назва, ну термінологія, напевно, погранична ситуація. Так? Коли людина попадає в пограничну ситуацію. Життя, смерть. Погранична ситуація вибору. Тоді психологи говорять про те, що спрацьовує внутрішній стан. Хтось закривався, хтось був настільки вже відчий, що просто сидів і нічого не хотів робити. І все. В когось навпаки збирався докупи і проявив, в принципі, ті здатності, яких до того не було. Ну, я вам скажу, що, в принципі, на війні, як і у всьому житті, більшість – це і масовка. Більшість армії – це теж масовка. І я досить добре пам'ятаю, коли почався наш, по суті, великий бій, коли у нас перло близько чоловік противника, декілька бойової техніки, а реально весь бій було чоловік 10 максимум серед наших. Все решта поховалося, ну, бігали туди сюди. Ось чому? Чому? Як ти вважаєш? Така суть. Ну кажуть взагалі, що через бойових дій, така суть і всього. Революцію рішає менше. Згадайте, скільки людей було на Майдані в самі критичні моменти, 18-го числа, на всю Україну. Але я хочу сказати ще інше, що говорять про те, що серед чоловічої половини людства є чоловіки-воїни по своїй крові, складу крові, і є чоловіки-землероби по складу крові, тобто воїни і землероби, тобто ті, котрі реально воювати, це їх нормальний стан душі. А є ті, котрі є землероби, котрі реально не можуть себе переламати, щоб воювати. Я не знаю, я не розбирався в такій психології. Ну, можу навести приклад, пару місяців назад. Ну, я жив в програничному місті, в принципі, на передовій лінії, місто Щастя, воно на самому порядку. Ну, заходили ми в магазин, купляли там якусь їду, що і місцевий житель вийшов, каже, повага вам, ребята, те, що ви робите. Хлопці вирішили пошити, каже, ти чому служиш? Ну, каже, мені сподобалося, я сказав чесно, каже, я не можу. Мені не вистачає духу робити те, що робити. От людина чесно буває. Ну, не всі можуть воювати, і в принципі я вважаю, що це абсолютно правильно. Якщо ти, ну, тебе до того немає ні бажання, ні мотивації, то краще не йти. Прошу. Чим більше буде якісніших людей на фронті, то воно краще, не залежить від кількості. Прошу білет. З якою стихією ти маєш себе порівняти? Вогонь, вода, вітер, земля? Мені сумно. Внутрішньо, як ти себе відчуваєш? Хто ти є? Не ототожно. Ніколи про це не думав. Ще один, прошу. Які плани на майбутнє? Поки що служба. Служба. Добре. Є запитання? Є запитання. Прошу. На рахунок цих підписань, там, перемир, так званих, то, що починалося. Найчастіше говорили, ну, по телебаченні чув, що починаються такі обстріли масою після того, як через українські пропускні пункти дозволяли провозити цю санітарну допомогу в білі фурі, що з Росії дозволяли. І казали, що там не харчі перевозили, справді там перевозили зброю, і українці навіть не пропускні. Не дивилися, що всередині. Дивіться, тут треба розрізняти. Є мінські домовленості, скажімо так, в загальному форматі, тобто вони от давно вже утворені, і відвід артилерії, зупинення вогню з крупнокаліберної зброї, зупинення, ну, взагалі якихось бойових дій. І є домовленості майнового перемир'я, ну, дуже часто вони такі досить цікаві. Такі декілька прикладів, найчастіше такі точкові перемир'я запрошували росіяни, запрошували сепари для того, щоб позбирати своїх поранених. Ну, наприклад, досить недавно відкрили вогонь по Авдіївці з крупнокаліберної зброї, з артилерії. Наші відповіли, ну, зірвало кришку, хлопці відповіли досить серйозно, запрос позбирати загиблих ранених. В
Донецькому аеропорту, коли було, наскільки я знаю, повелися досить хвильно, коли наші дали можливість ворогу позбирати своїх загиблих і поранених, ці відкрили вогонь, тобто нарушили самі перемир'я, які самі запросили. Отак і воює Росія, вона завжди воює дуже хвильно. Оці гонконвої – це є, в принципі, завіс зброї. Завжди, коли заходили гонконвої на територію України, починався потужніший обстріл. Свого часу, я пам'ятаю, заходив перший гонконвой. Перший гонконвой заходив, коли ми стояли якраз Корчевато. І прийшов наказ самого верху пропустити. Тобто через нас мав пройти гонконвой, ми повинні були його пропустити. Ми всі розуміли, що в ньому йде. Військові дали, ну, погодилися, не був наказ, вони нічого не могли з тим зробити. Але зола, ну, міротний. Тобто наші роти, Ігор Латвін сказав, просто ми пропускати нічого не будемо, ми розстріляємо, ми спали. Всі ті 10 суток, з якими ми там стояли, вони не різко пройти. Ми в нас вивели, він пішов. Ми б його спалили реально. В цьому певний позитив добровольчих. На самому початку фактично тримали всю оборону. Добровольці це, так, це ті, хто для бойових, саме для бойових, серйозних бойових дій. А коли вже далеко не війна, то дуже потрібна армія. Ну, я вам скажу, що в принципі мінські домовленості. Зараз так, зараз вже я сумніваюся від цілості. А спочатку, ну, скажімо так, більше плюс, ніж мінус. Тому що в тому стані, яка була армія після серпня, ну, сил вже майже не було. Хоч то і важко признавати, але ми, якщо б тоді продовжилося вторгнення з території Росії, цих 4 батальйонів тактичного боку, воно би тримало оборону десь так під Києвом. От. А за цей час, поки діють мінські домовленості, наша армія дуже утримувалася. Забезпечення. Уже нема такого, що волонтери постачають їду і одяг на фронт. Ти можеш підтвердити? Зарплата бійців досить хороша. Дуже висока. Порівняно подобається. Яка зарплата бійців? Ну, рядового просто солдата 7 тисяч гривень. Якщо він знаходиться на передовій, то плюс оточно 4 тисячі. Фактично 11 тисяч. І потім пішло від ранку, залежить. Моя як офіцера 9,5 плюс оточно. Mm-hmm. Тому я завжди на всіх кажуть, усюди кричу, волонтери зав'язують з допомогою, тому що. Ну це правда, якщо ми починали з бронежилетів і каски на самому початку, потім йшов одяг. Пам'ятаю, постійно цю проблему, бронежилети, бережати каски. Ну, питання в тому, що я ніколи не носив ні бережати, ні каски, тому я не цікавився цим питанням. Так, то тепер стоїть питання швидше. Останні півроку це була техніка, машини. Зараз так, зараз потрібно зупинитися на озброєнні, на точкових таких потребах, це телевізор, оптика. Є запитання? Можливо. О, дівчата, молодці, кіршуться. Вперед, хто перший, будь ласка. Ви раніше говорили, що один з місцевих жителів здавав росіян. Як ставиться взагалі місцеві жителі до вас, допомагають вам? Залежно як. Там на тих територіях звільнених, там, де ми зараз стоїмо, звичайно, народ за нас, тобто вони бачать зміни, вони спілкуються постійно зі своїми, скажімо так, родичами, зі своїми знайомими на повних територіях, вони бачать, де плюс, де мінус. Ну, для прикладу, я, так як я зараз останній час займався в спортзалі в місті Щастя, була така можливість, ну, є мені далі. Я спілкуюся з місцевими хлопцями, вони дуже настроєні проти тих самих так званих ЛНР, ДНР, тому що, ну, наприклад, ціни там в 3-4 рази вищі, ніж у нас. Якщо зарплата шахтаря була в Україні 10-15 тисяч гривень, на даний момент вона до хоча б до 2 тисяч гривень на окупованій території. Будемо, скажімо так, прагматично, якщо не брати в увагу ніякого ні патріотизму, ні нічого, то що потрібно для простого жителя будь-якої країни, це робота, їжа, забезпечення сім'ї і впевненість в завтрашньому дні. На даний момент окуповані території такого не можуть дати, в принципі. Mm-hmm. Якщо врахувати, хто стоїть при владі, маргінали, алкоголіки і наркомани. Які все контролюються російськими найманцями, яким абсолютно по барабану на місцеве життя, не треба хоче зробити. Все. Тому, в принципі, люди в більшості своїй за нас. Але російська інформаційна війна, російська пропаганда машина набагато потужніша, ніж українська. І на тих територіях масі свої люди, хоча й бачать мінуси, ну, Росія наша все. Добре. Прошу. Друже, спочатку війни в армії складалися добровольці.
запитувала, чому влада позамовчувала кількість поранених або плати добровольців АТО? Питання не до мене. Я не знаю, сам собі задаю це питання, чому. У нас з батальйону на той момент лягло на серпень вересень вже 110 чоловік. Було загиблих. А вони завжди змінювалися. На той час через батальйон пройшло чоловік 300. Третина до половини було загиблих, а поранених вже навіть не рахує. У нас, скільки у нас зайшло 80 чоловік в хрещевати, вийшло 25 цілих, все вже 300-200. Удар на весь приймали на себе, і ще враховуючи те, що ми два місяці перед тим були лікарями, шахтарями, простими робітниками, які взяли зброю до рук, тобто серед нас було дуже багато кадрових воєнних, дуже мало кадрових воєнних, дуже мало професіоналів, от, то логічно звідки такі втрати. Ще є? Чи біда тягне? Є? Прошу. Який рівень медичного забезпечення? На даний момент дуже серйозно. Справді, на даний момент мені подобається, я безпосередньо дружу, ну, близько дружу з нашим санінструктором, нашою роти, зокрема. І ну, базується все, звичайно, на волонтерах, на волонтерській допомозі з-за кордону, з допомоги українців, це народний тил дуже нам допомагає, от, армія СОС, волонтерські потужні організації, вони забезпечують на дуже високому рівні. Ну, я сам самого поранення, я знаю, наскільки швидко мене витягнули, і мені подобається. Це забезпечено, дійсно, серйозно, хороше. Дякую. Скажіть, власне, ви, наприклад, коли їхали після Майдану, їхали в АТО, ви думали, що не буде антитерористична операція, а буде вже реально справжня війна? Ну, відчуття таке було. Я чомусь зразу після Майдану, 20-21 лютого, дуже переживав, що щось почнеться в Криму. Я не знаю, чому так, я не слідкував за новинами, але щось так відчувалося, що буде з Кримом. Крим віджали. Далі, коли відправлялися, в принципі, на Донбас, ну, були надії, що це все, по крайній мірі, закінчиться швидко. Коли ми в серпні заходили, вже оточували силами одного батальйону, в принципі, весь Луганськ, ну, ми думали, що от воно. Ми пам'ятаємо, навіть перед останнім нашим виходом ми спілкувалися з товаришем бойовим. Казали, ну, в принципі, наш останній вихід. Ми так думали, вже робимо останню операцію, відправляємося по домам. У нас був лозунг. Ми прийшли перемогти, взяти Луганськ і розійтись по домам. Батальйон Майдан був націлений саме на Луганську. І так сталося, як відбулося. Тотальний злив, тотальна зрада. На той час 5 вересня хлопці тупо стали на росіянам. Лягло тут дуже багато, за один день загинуло серед них людей. Нам було невесело. Дякую. Скажіть, я завжди багато бачу відео з вашим батальйоном. Завжди ваші діти говорили, що вам просто не відразу, щоб ви закінчили те, що ви починаєте. Як ви просто таке сприймали? Ви маєте можливість все закінчити, щоб це до кінця дійшло, а ви не маєте? Ну, наприклад, просто, знову ж таки, наприклад, до літу. Стоїмо ми, взяли ми це чортове хрещове, перекрили трасою Росія, звалимо Луганськ, закріпилися, і у нас 10 суток ми ренували оточення під обстріл. Хоча ми могли в той момент зібратися, ми були готові, наскільки, ну, 80 чоловік, через два дні до нас приєдналися дві бригади, ну так, по батальйону, 80-ка і ще одна. І ми спокійно могли заходити тут в Луганськ, ми були готові без... Воєнні починаються приказом. Воєнні все складніше. Воєнний не виконав наказ, під трибунал, все. І любому воєнному це те саме, що для простої людини втратити роботу. Він не виконав то, що свого завдання, то, що я просив, він втратив роботу, йому дають зарплату, він не має на що годувати сім'ю. Те саме воєнний. Воєнний отримує зарплату, його звільняють, він не має чим кормити своїх рідних. Те саме у них. Їм не давали приказ, дали приказ стояти, вони не мали рухатися. Ми не тоді не отримали ні грошей добровольці, ні... В принципі, якогось винагорода нам було чисто по барабану. Ми готові були зайти в Луганськ, ми просилися зайти в Луганськ, але розумієте, зайти силами 60-80 чоловік в величезне місто, де б нас просто без підтримки, без підтягування резервів закрили, перебили, теж, ну, не всім хочеться помирати.
От, і просто просили тоді хоча б, щоб за нами стали резерви. Ми би зайшли, ми би самі звільнили місто. В принципі, в жовтні, через два місяці на обміні, сепари нас і питали, чого ми не зайшли в Луганськ. Їх тоді лишилось 50 чоловік. Ми вовку мовили. Якби хто знав? Та знав, навіть якби їх там стояло ціла купа, ми були готові зайти і все. Хотілося швидше закінчити. Так, без дівчат. Так, прошу. Як ви думаєте, ще довго будуть продовжувати свої дії на сході? Нікому не видно. Зараз закінчувати. Ну як нікому не видно? Видно Росії зараз закінчувати. Це ті бойові дії, ті, що зараз відбуваються на сході, це баласт для розвитку України, баласт для розвитку української економіки. І я настроєний, в принципі, не гірше, що навіть якщо, в принципі, вирішиться таким більш-менш нормальним сценарієм, що зараз все ведеться до того, поставить Ахметова очільником, наприклад, той же самий повної Донецької області. Донецька та вся область, це Чужина вбивається, і Луганська вбивається в рівному складі або федералізації, або автономії. Ну, ми будемо, по суті, платити цим всім маргіналам, цим всім вбивцям за те, щоб вони жили собі нормально на своїй території. А хотілося б перевести на побічні ті території на баласт від Росії нашої, хай би вона відчула. І відбудовувати там квадратика, все знищено, все вирівняно землею. В будь-якому випадку, навіть якщо ми зараз зачистили до наступної бази, під свій контроль, це тягар для України на руки, тому що там відновлені мільярди після того всього, що там відбувалося. Добре, прошу білети. Тут є такі питання трошки легші, ніж... Ні, я вам скажу, ці питання важчі. Ну, це вже обсудили. Це про спеціальність в мирному житті і на цьому. Тобто не врятунок. Рок. Яку музику любиш слухати? Рок. Рок. Я завжди люблю. Дякую. Ще один. О, улюблений предмет в школі і в школі. Ну, в школі. Чого ти знаєш? Ну, яке бажання йти до якоїсь дитинології? В принципі, біологія добре знає, тому що в мене це. Прийнято. А вузі? Є ще запитання? Ну я до б'юті, прошу. Я до б'юті. Класний форму я. О, це серйозне питання. Хто в житті є прикладом для тебе? Чи є в тебе особа, яка би була прикладом у житті? Ну, як завжди, був, в принципі, мій батько. Так. Доєдналося зараз ще декілька людей, ну серед них найбільше, в принципі, загиблих. Ніхто не зрівняв, просто знає, як вони воювали. Ти ніхто до кого перепрошує? Друг мій, друг мій, теж приклад. Загинув тато вересня в засаді, Вікторович. Ну, на Майдані, я вважаю, що він це найкраще поїв, він сім загиблих потім, коли сім поранених потім. Дехто з них загинув, дехто з них дійсно вижив, завдяки йому. А в Майдані він був найкращим бійцем. Він під час одного бою, він, в принципі, мало того, хто знає, чомусь не аналізували. Я проаналізував бій в Красному Яру, наш околиці Луганська. Андрюха своїми діями, добровольними, в принципі, без команди, він пішов в розвідку сам. Він спас цілу роту. Відбулося досить цікаво, він пішов на ворожу позицію. Ну, тоді не можна було зрозуміти, ми ввірвалися в село, в пригород Луганська. Підігнали бійців тоді групи швидкого реагування «Бетмен», це аналог «Айдару» на тій стороні. Андрюха пішов в розвідку зі своїми пацанами, я просто от вийшов на вулицю і побачив перед собою трьох бійців, які йшли йому на зустріч. І, ну, в той момент, розумієте, зв'язку ніякого, наша найбільша була проблема, зв'язку ніякого. Не розумієш, де твої, де чужі. І ну, перед тобою на відстані 200 метрів три бійця.
хто вони, що вони. Може такі самі, як Андрій, наші пішли десь там шариться по селищу. Ну, дивиться, на мірах показують, там танк, наш не показують, там танки приїхали, ну, друга поняв, що там. Скинув автомат, не попав, тім розсипнув, вистрілили по нашим з гранатомета. Слава Богу, не попали, пацани закріпилися в домі, близькому викликали групу снайперів, я тоді був прикриваючим снайпером. Ми видвинулися туди, нам почався повний треш, обстріли по нам, по ним, ми викликали броню, зв'язку ніякого, наша броня приїхала, почали стріляти по нам, не розібравшись. Ну, воно смішно звучить, але знаєте, в той момент не було дуже смішно, коли крупнокаліберка над тобою косить дерева, так хочеш заритися поглибше, не влазити. Вийшли, в принципі, витягнулися звідти, зібралися, витягнули всіх хлопців, тоді два поранених було, закріпилися назад, відтягнулися наші позиції. І взводному збрило голову. Андрюха розказав, що там стоїть машина кинута, там це, ну і наші, як завжди, машина. А другий підскакує, мені треба, там є зарядка, зарядка в телефон, мені треба зарядку. Зрозумієте, на яких, в принципі, приколах це все було побудовано. Комусь треба було зарядку, хтось зацікавився машиною, група ринулася в той дом, закріпилася, а їх оточило чоловік 30 годинника, а їх було 5 годинник. Почався, в принципі, бій, викликали нас всіх на допомогу, ми знову з броньою пішли, але не розраховували, що в них був танк. Беттер і на танку сидів досить потужний ас, він на повному ходу випив пеху, зразу двоє загиблих. Це побили мотором. У нас тоді було 2 200-х, пару поранених, противника ми майже перебили сюди. Досить серйозний був. Ні, факт фактом, що якби не було тоді добровольних дій Андрія, от сміливих таких, коли пішов сам розвиток, вночі нас би всіх перерізали. На то була ставка противника. Повезло. Ну, в принципі, я думаю, вважаю його один із найкращих бійців. Дякую. Молодь, ми потихеньку завершуємо, так? Я хочу сказати, ми потихеньку завершуємо, ми вже зараз спілкуємося майже годину. Якщо є запитання, то прошу. Є, прошу. Оксана, це ваші рідні, хто ще буде? Ще 2 місяці не знаю. Я здав екзамени, отримав диплом і гордо машучи дипломом, сказав, що я їду в Київ до друзів віддихати, я розмовчився в інституті, мені треба віддихати. Сів на поїзд, поїхав, так. Через місяць приїхав декілька днів додому, треба було рішати питання по інтернатурі. Якби я, в принципі, не приїхав на інтернатуру, то завалися, але так завалилося. Поки що. Приїхав додому і через пару днів зрозумів, що я не витримую, поки мої там на передовій, а я вдома. Набрехав, що я їду в Маріуполь тренувальний табір, ну чисто так, потренуватися, віддихнути на Азовське море, і назад. А дізналися вони, де я, коли оце інтерв'ю вийшло, після оточення. Ну і коли я позвонив з російського мама. Я вже знаю. Я просто не хочу знати. Батько лікар, Ореста мама, викладач Дробіткопеду університету. Ну, я з мамою розмовляла. Мама молодець, мама вважає, що його вибір є абсолютно тверезий, і вона абсолютно спокійно. Я питала такі запитання, задавала, бо я теж мама, теж дорослого сина. І вона, я не є настільки сильна, наскільки сильна Ореста мама. На передовій найбільше, в принципі, я особисто найбільше боюся тому за своїх рідних, за батьків, тому що коли йде щось робиш, завжди думаєш, як їм буде від того, що якщо зі мною щось станеться. І я вважаю, що в принципі, якби в мене не було цього тормозу, ну, цього такого стримуваного фактору у вигляді реакції батьків, як зі мною щось сталося, то вже не можна було. З тим, як зриває кришу, просто стаєшся вперед і не думаєш ні про що. Особливо, коли чуєш, як по телефону обстрілюють твоїх друзів, кидаєш все і літає над тобою, як барабан. Знаєте, я б хотіла так трошки змінити тему, так? Бо ми зайшли в такі, хоча я не знаю, ну було в житті так, що чоловік пішов на завдання і впродовж 5 днів не виходив ні на зв'язок. Не говорити про те, ні,
що в той момент батьки абсолютно, я кажу, Ореста дуже сильні батьки. Оце я хотіла сказати. Я далеко не така. Тому дай Боже їм справу, тому що така ситуація в мене вже була. Я ж кажу, тоді, коли стояла 10 суток в оточенні, ми дзвонили додому тільки раз, до з російського номера. Так що вони вже привикли, що де на що там може бути. Так, а тепер даю от я дуже швидко, і ми підводимо риску. Коли ти себе вперше відчув патріотом України? Задумайся, подумай. Перше, школа, Майдан, війна, садок, я не знаю. Коли вперше захотілося сказати, що я її можна назвати патріотичним, то певно на Майдані. На Майдані, супер. Скільки тебе справжніх друзів? Але справжніх? Мало. Як? На війні переконуєшся. Чи думаєш ти йти в політику? Ні. Дякую. А можна питання? Прошу. Ви так багато пережили Майдан, потім АТО. Вам сняться ці події, які ви пережили? Я завжди спав. А було колись дуже страшно? Коли було найбільше страшно? Добре, маєш право. Слухайте, казав Орку, щоб йому не плескати. Але дай ні.